заметил при входе, есть два стенда с фотографиями прошлого концерта. Такие не маленькие, квадратные, но кто-то может узнать себя, кто был. Кстати, поднимите руку, кто был на прошлом сольнике. Круто. А кто у нас впервые сегодня здесь? У нас Сахиди, добро пожаловать. И как мы и объявляли, сейчас будет маленькая караоке. Мы обещали, что споем совместно с вами какой-то трек. А кто, какой именно кто, вы сейчас скажи, узнаете? Будьте добрые, кто знает все песни Морфеуса Африн? Є такі, які впевнені, що знають всі. Точно всі. Точно всі. Нам треба твоїх прекрасних чоловіків. Ні, почекай, почекай, дивись. Зараз ми зробимо так. Хто знає всі пісні, підніміть руки, так? А хто з вас вміє співати? З тих, хто знає всі пісні. Ну так, 7-8, знаєш? 7-8. Народ, хто знає слова пісні «Етой ночью»? Хлопчина, вмієш співати? Стоп, почекай, що просто. Такое, да? Ви вмієте. Ви впевнені, що вмієте співати? Ми зараз перевіряти будемо. Якщо 7 грамів, то вокаліста можна забирати. Ходіть до мене в червоній футболці. Знаєш, приспів, співай. Тихо-тихо, почекайте на вас. Співай приспів «Етой ночью». «Етой ночью». Я ж питав, чи вмієш співати. Давай, спроба номер два, давай. Ти Жуковського витягнула, може він так само лежає, як і я цей. Я зараз перевірю. Зараз, почекай, я цього перевірю. Жуковська? «Етой ночью» пісню, так, знаєте? Давайте починаємо з першого куплету. «Ти просто пам'ять! І дай свій ответ!» Виключте йому 103. Давай тепер три. Спроба номер два. «Етой ночью». Все? Ні, так не канає. Отам десь караоке на Майдані, можна спробувати. Давайте мені дівчинку тут, в футболці Моргенсафері. Вона вже рвалася три конкурси підряд. Зможеш проспівати? Давай спробуй, чекай, не піднімай її. Почекай, давай. Спробуй куплет або приспів. Ти просто повір, і дай свій ответ. Знаємо о том, що зриває рассвет. Нормально виходиш. Давай. Ще є тут річки. Яка з них краще співає? Яка з них краще співає? Нам треба одну. Вибирай одну з тих двох прекрасних панянок. А ще тут тільки дівчата вміють співати? Почекайте, ви і так були на мітингрі. Чекай. Давай зараз ти спробуй. Співай. Я в тебе вірю. Вона схожа на Мілу Йовович. Тільки в неї сіськи більше, ніж Мілу Йовович. Чекай, тихо! Тихо, почекайте, я її не чую, голосно. Музика звучить, серце... Канає, можна далі, вона в ноти навіть попадає. Так, чекайте, отак. І ще є один прекрасний хлопець. Вибирай, пацик. Пробує. Давайте приспій. Музика звучить, і серце в такт, є звучить. Ходіть до мене. Ну тепер? Так, тільки монітори не скидати ногами зі сцени, домовилися? І не їж їх. Їх ти не хто їж. Сцені. Так, народ, але ви розумієте, що тепер зараз ми вам віддамо, якось ми вас розіб'ємо на пари, хлопчик-дівчинка, ми вам віддамо мікрофони. Зараз тільки єдине, що... Що ти розказуєш? А, занадто близько не треба. Народ! Але, як ви розумієте, караоке має бути таке, як в нормальних караоке-барах. Співає один, лажає, а всі інші виправляють, тому що співають значно краще, ніж ті, хто на сцені. Тому ви точно так само зараз маєте співати слова цієї пісні, які ви точно знаєте. Але спочатку треба витягнути морфінів сюди на сцену. Це вже ваша справа. Давайте зробимо так. Робимо таким чином. Морфін Саферін! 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 Морфін Yeah.
Спасибо, друзья! Це було дуже кайфово. Можете через сходи спуститися. Дякуємо! Ваші оплески тим неймовірним, які наважилися.